Почнемо з такого. На Україну чекає важкий рік у війні з Росією. Допомога Сполучених Штатів життєво важлива для нас. Про це заявив глава ЦРУ Вільям Бернс. Він каже наступне. Я зрозумів одну річ. Завжди було б помилкою недооцінювати прагнення Путіна контролювати Україну та її вибір. Без цього контролю, на думку Бернса, власне, Росія не може бути великою державою, а він великим російським лідером. Це так Бернс, власне, говорить про самого російського диктатора. І водночас ми паралельно чуємо думки від керівництва української розвідки. От, зокрема, Кирило Буданов, він сказав, що на поточний момент наступ Російської Федерації в Україні триває, проте на початку весни він вже вичерпається повністю. От все ж таки, якщо аналізувати ситуацію, якщо це можливо, у найближчі декілька місяців, як буде розвиватися ситуація, зокрема на фронті, і чи є щось таке, на вашу думку, що могло б її переломити? Ну от не знаю, можливо, якась зброя, додаткове фінансування, зміна тактики, можливо, зміна військового керівництва чи мобілізація? На жаль, ні. В короткосрочний момент немає на війні жодного такого, ну якщо тільки у вас буде ядерна зброя. Але це, на жаль, неможливо і не є реальністю. Якщо це не щось таке, то так, тільки продовження важкої роботи, яку робить Генеральний штаб, яку робить вся українська нація, і військові на фронті, і в тилу. І я слідкую і бачу, що розвиток дуже позитивний. Останнє, що я бачив, що програма SAP, SAP також будуть використовувати, вона дуже покращить логістичні зв'язки. Все оці маленькі такі цеглинки, так, з них буде побудується наприкінці можливості української армії перемогти. Окрім того, на жаль, ініціатива поки що залишається і, скоріше за всього, залишиться на ближайші місяці за російськими. Мені важко назвати їх військовими, але окей, за російську армію, скажімо так. За російську армію. Ну а далі подивимось, коли F-16 прибудуть в Україну, можливо, десь влітку. І тоді на деяких відрізках фронту можна буде вже говорити про повітряне опанування, і це дуже покращить можливість контрнаступу, нового контрнаступу. І ще одне, тільки вам скажу, що я розумію, що у вас війна триває вже 2 роки, і активна фаза, бо ми повністю говоримо вже після 14-го року, але все тим менш. Таких контрнаступів буде чимало. Точно можу сказати, це як і в нашій ізраїльській реалії, війна з Хезболою, вони намагаються, ми відповідаємо, знову наступаємо. І тут, на жаль, неможливо в вашій ситуації повне знищення Російської Федерації, тому так, треба триматися. Все ж таки, з нашого досвіду, з мого досвіду, навіть на війні життя продовжується. Також директор ЦРУ сказав про те, що важливо орієнтуватися не лише на прогресії на лінії фронту, а й завдавати глибших ударів по тилу Російської Федерації, домагаючись стійких успіхів у Чорному морі. Власне, ми побачили, що безпілотник знову атакував цієї ночі Санкт-Петербург. За даними російських ЗМІ, дрон був підбитий, але все ж таки впав на територію заводу «Невський мазут». Стверджується, що це була пожежа в районі 3 порожніх цистерн. Потім українська преса поширила це повідомлення, посилаючись на власні джерела, що, мовляв, це була операція української розвідки. Які це проблеми створює для росіян? Дивіться, по-перше, які
що це створить для українців. Окей, це дуже позитивний розвиток. Українська база, на якій технологічна, на якій будувалися літальні апарати, існує. Це дуже добре, що її використовують. І я думаю, що і розвиток тут не лінеарний, тобто він експоненціональний. Кожного разу вони будуть покращуватися ще більше і більше. Загалом десь через, не знаю, місяці, окей, можливо, півроку ми побачимо, я так думаю, що ми побачимо більші могутніші атаки за кількістю і так далі. Поки що це перевіряється. Система розташування російського ППО, окей, як вони реагують і так далі. З російської сторони, перше, в суспільстві це не дуже має вплив. Ми вже всі розуміємо, як виглядає російське суспільство, так? Мати надію на те, думати, що вони колись вийдуть на такі протести заради українців, цього не буде. З об'єктивних причин, так, бо в Путіна чимало російської гвардії, просто вони дійсно пересажають всіх, але тим менш. А от щодо військового плану, так, це заставляє російських військових кожного разу передислоковувати сили ППО, знімати їх. Загалом мета, на мою думку, і така, що ударами дронними по тилу ви заставляєте свого ворога знімати системи ППО з фронту і перекидати їх в тил. Оце ваша мета. І тоді на фронті відкриваються вікна, в яких ви можете проходити, досягати повітряного опанування, і там під прикриттям з повітря ви вже можете діяти на маневрами на сухопутними. От це така довгосрочна мета. І я думаю, що так чи інакше ЗСУ її досягне, тому що виробляти нові системи ППО для Росії дуже важко під санкціями.